O și ciornie, o și zgucie, o și strasnie, i prikrasnie. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увидел вас, я не добрый час. Очі чорні, згучі плямені, і манятані, страни дальні, де царить любов, де царить покой, де страдання нет, де вражди запрет. Очі чорні, очі згучі, очі страсні, і прекрасні, так люблю я вас, так боюсь я вас, знать увіду вас, я не добрий час. Но встречав би вас, не страдав би так, я би прожив жизнь, улибаючись, ви згубили мене. Очі чорні унесли навек моє щастя. Ла-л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 а. Очі чорні, очі згучі, очі страсні, очі прекрасні, как люблю я вас, как боюсь я вас, знать увиду вас, я не добрый час. Ла-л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 а. Как люблю я вас, как боюсь я вас, очі чорні.